А ви знали, що на гарячій лінії податкової України можна дізнатись про стан обробки звітності? Також на гарячій лінії податкової служби можна з'ясувати, чому декларацію не приймають, якщо в ній наявна помилка, та чи є якісь проблеми, які потребують вашої уваги. Що ж потрібно зробити? Ви можете уточнити інформацію у контактному центрі ДПС за телефоном 0800 501 007. І за кордону потрібно здійснювати за номером телефона плюс 38 044 454 16 13, обравши напрямок 1, а потім 8. Стан обробки електронної звітності. Вам потрібно буде консультанту продиктувати РНОКПП, тобто ідентифікаційний код, та сказати, коли подавався звіт. Залишились питання? Дивись закріплені відео чи заходь на сайт «Інтереси слідітимос» за посиланням в шапці профілю і безкоштовно користуйся допомогою робота Нюші. Робот допоможе з усіма підводними каменями та деталями в Україні та Іспанії. Знай свої права та вмій ними користуватися.